Вже неодноразово наголошувалося, що Закарпаття має всі сприятливі умови для ведення сільського господарства. І мова не лише про традиційні картоплю, пшеницю чи кукурудзу. Виявляється, досить успішно в Закарпатті можна вирощувати і сою. Зовні подібна до квасолі, соя вважається однією з найдавніших їстівних культур. Найбільше поширена в Китаї, Японії та Індонезії. А в Україні, якщо її і вирощують, то в лісостепових і степових зонах, тобто центрально-східна та південно-східна територія. Соя насамперед дуже корисна рослина. Тобто вона із родини бобових, дуже багато вживається в їжу. Вона має високий вміст білку, високий вміст протеїну. Тобто вона може замінити будь-яке м'ясо. Часто кажуть, що купив ковбасу з сої – то самообман. Дешевше підробити соєву ковбасу м'ясом. Вирощувати сою в Закарпатті почали відносно нещодавно, років 3-4 тому, і в промислових масштабах. Спеціальні технології, тобто спеціальні сівалки – для фермерів і малих господарств це дуже затратно. Як і будь-яка культура, соя вимагає певних умов росту, як агротехнічних, так і мінерального живлення та хімічної обробки. Але має вона і одну цікаву постособливість. Взагалі соя вважається такою культурою, яка обогащає землю азотом і є хорошим предшественником для наступних культур. Так що то одна із кращих культур, які є в асортименті сільського господарства. В цьому році під соєю у підприємства засіяно 3163 гектари. До речі, посів починається з кінця квітня, початку травня, а в кінці вересня починаються жнива. Використовуємо іноземну техніку для мінімальних втрат, тобто якісного збирання врожаю, перевезення. Ми теж бачили, що машини на кількох осях, щоб не було тиску на ґрунт, на асфальтне покриття. Цьогоріч всі витрати на посів сої, за словами заступника директора, себе виправдали, тому врожай вже можна оцінювати як хороший. До речі, генно-модифіковану сою підприємство не вирощує. Хоча вона й дешевша у виробництві, тим не менше, поки не доведена ні користь, ні шкідливість ГМО-продукції. Тож займатися нею у цьому агропідприємстві не планують.